У Києві стартував літературний салон. Упродовж 3 днів можна побачити і купити літературні новинки – українські, і закордонні. На Європейську площу з'їхались не лише 500 книговидавців, а й письменники. Автори самі презентують свої книжки і підпишуть їх усім охочим. Там побувала і Олеся Варламова. Ці братики і сестричка за книжки мало не б'ються. Вибирають для домашньої бібліотеки ті, що яскравіші. У мене їх 1000 там. Киянка Олена розповідає, книжки 3-річній доньці купує постійно, хоч вони і дорогі. І навіть 300 гривень, якщо це музична книжка, ми дуже полюбляємо музичні, якщо вони хороші, якісні. Видавці кажуть, через зростання цін на бензин, фарби і папір їхні витрати теж збільшилися. Книговидавці говорять про те, що їх бізнес цього року зріс на 7% порівняно з минулим роком, і це впливає також на ціну книги. Приміром, дитяча книжка з яскравими малюнками коштує близько 200 гривень, а книга українських письменників невеликого обсягу – близько 50. В асоціації книговидавців кажуть, держава фінансово їх не підтримує. Видавництва розвиваються самотужки. Особливо брак грошей позначається на перекладах наукових праць. Українською їх майже немає. Нинішнього року виділено з бюджету спочатку 15, а потім ще додатково 35 мільйонів на програму «Українська книга» і 9 мільйонів на програму фінансування закупки для бібліотек. Держава не займається ринком книги і власне книгою. У програму «Українська книга» потрапив письменник Віктор Терена. Держава допомогла йому видати один твір. Решту своїх робіт письменник видав власним коштом. Так само чинять його колеги по перу. Проблема настає потім, після того, як вони цю книжку видали. Сьогодні в Україні проблема номер один – це проблема розповсюдження книги. У мене вийшла в Польщі книжка, видавництво само її розповсюдило. І так робиться в усьому цивілізованому світі. На ярмарку разом з книговидавцями свої книжки продають і самі письменники. Пережила всі події на Майдані, написала, видала всьому давниці. Тепер ще ношу, продаю, бо треба за друг заплатити. А тепер ми обмінялися цими книгами, і я тепер матиму своєму внукові. Щодня на виставці українські письменники проводитимуть автограф-сесії. А для читачів це ще й можливість купити твір улюбленого автора без торгової націнки. Олеся Варламова, Євген Чижик. Новини на Першому.